Українську медицину чекають реформи. Концепцію змін прописали у Міністерстві охорони здоров'я. Ставку, орієнтуючись на європейський досвід, роблять на розвиток сімейної медицини. Медзаклади чекає об'єднання у госпітальні округи. Пріоритетними в галузі розвитку будуть материнство і дитинство, боротьба з інфекційними захворюваннями, боротьба з вілосні, туберкульоз, онкозахворюваннями і серцево-судинні захворювання. Реалізації медреформи передуватиме всеукраїнське громадське обговорення. Його планують провести вже найближчим часом.